бувати відомі. Особисті речі повстанців, листівки, сатиричний пропагандистський часопис «Хрін», виданий у Кам'янець-Подільській області, знайшли краєзнавці Василь Поліщук та Сергій Ляховський у лісі в Староконстантинівському районі. Все це збереглося у молочному бідоні, який був закопаний у землю. Ми були самі вражені цим фактом, що ми знайшли щось таке, що представляє історичну цінність. І зразу навіть не поняли, що воно таке. Якісь листівки там. Були як там пачками, то було понятно, що то якісь листівки агітаційні. Знайдені артефакти підтверджують те, що на Хмельниччині також діяв повстанський рух УНУПА часів 40-х-50-х років минулого століття. Так вважає історик Володимир Кохан. Існує стереотип, що на наших землях взагалі не практично відбувалося боротьби під проводом ОУНівців, але подібні знахідки нам стверджують, доказують абсолютно протилежне. Це був основний плацдарм переходу сил Західної України на східноукраїнські землі. І свого часу навіть існує факт, що після загибелі Романа Шухевича, Василь Кук, в них було в планах сформувати центр опору саме на Хмельниччині, тогочасній Кам'янець-Подільській області. Василь Горбатюк 20 років досліджує літературу, яка стосується діяльності УНУПА на Поділлі. Про це видав дві книги. Він вважає, бідон з речами закопали підпільники з Кам'янця-Подільського. Я з певністю можу сказати, що це зробили члени підпілля, які прибули сюди із Кам'янець-Подільського районного округу ОУН, на чолі з Іваном Ліщинським, псевдо Матюшенко, або він же тут діяв під псевдо Яковенко, а також його побратими. Поблизу того місця знайдені таке місце, ніби що схоже, що там була побудована і криївка. Це ще раз підтверджує, що бетон закопаний якраз цими повстанцями. Це, я думаю, не останній бетон, в принципі. І там же ж групи були, і ще десь були. Трапиться час, трапиться обставини, закладуться в житті, хтось знайде їх. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр.